Right, please stand. Будь ласка, станьте. And turn in your Bibles to 2 Corinthians chapter 11. Відкрийте свої Біблії на 2 Коринтян 11 розділ. Okay, praise the Lord. How many new folks do we have here? Скільки з вас тут нових людей, які приходять до церкви менше ніж пів року? Підніміть свої руки, будь ласка. One year or less. Рік або менше. Приходите сюди. 2 роки або менше. Підніміть свої руки. 3 роки або менше. 10 років або менше. Okay. All right. So, good. We have a message. I have a couple diagrams we want to go on, explain. Я маю кілька діаграм, які я хочу вас вам пояснити і навчити вас чогось важливого, щоб ви були ґрунтовані в своїй вірі. Тому що ми проповідуємо тут по Божій благодаті Євангелію, яка називається славетною Євангелією. Як ви читаєте ці слова? В 11 розділі продовжуйте стояти, 2 Коринтян 11 розділ. І перегорніть на 4 розділ швиденько, а потім ми вернемося назад. Кілька сторіночок назад і подивіться там. Прочитайте 2 Коринтян 4. І в нас буде молитва наступної неділі за хворих, але сьогодні. Шабелі буде проповідувати на цю тему, або що Бог йому би не дав, але то буде друга частина про славетну Євангелію. 2 Коринтян 4, 4 вірш. Прочитайте голос зі мною разом. Раз, два, три. Для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії слави Христа, а він образ Божий. Now we have the word gospel, and then we have this phrase in another place. Фразу в іншому місці, 1 Тимофія 1:11. Славна Євангелія. Я хочу пояснити сьогодні, чому це слово є там. Славна Євангелія, бо Євангелія слава. Просто через те, що Євангелія, якщо вона правильно зрозуміла, вона є славна. І це неймовірно. І це не є скопійовано в жодній релігії в світі. І людська природа цього не розуміє, Євангелія. І навіть Бог цього світу засліплює людей від розуміння, чим це є. І я хочу пояснити це вам. І давайте повернемося назад в 11 розділ в цій самій книзі 2 до Коринтян. Ми будемо дивитись на 3-4 вірші. Готові? Раз, два, три. Та я боюсь. Як змій звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилилися від простоти і чистості, що в Христі. Коли б хто прийде і зачне проповідувати про Ісуса іншого, про якого ми не проповідували, або ви приймете іншого духа, якого ви не прийняли, або і іншу Євангелію, якої ви не прийняли, то радо терпіли ви те. І він повторяє. Давайте повторимо. Як змій звів був Єву лукавством. Де це сталося? Де звів змій Єву лукавством? В саду. Дякую, ви слухаєте. В саду змій війшов і обдурив її. І те саме може статися з церквою до певної міри. Коли віруючий пропускає щось, і ми забрані, тут сказано, від простоти, яка є в Христі, в 4-му вірші.
І до іншого Ісуса. Чи є інший Ісус? В реальності немає, але люди можуть чути про іншого Ісуса. Наприклад, давайте дамо приклад. Ісус, який не помер на хресті. Ісус, який не був воскрешений з мертвих. Гуру Ісус. Будда Ісус. Ісус, який не є Богом. Наше навчання і розуміння як віруючих полягає в тому, що Христос є Бог. Але не так думають люди в ісламі, вони не вірять так. Ісус в них – це пророк. А що ми віримо? Він спасив і Він Бог, Божий Син. Чи там за дверями на вулиці є інший Ісус? Чи там є інший Дух? Не Святий Дух. Інший Дух. Чи є інша Євангелія? Так, вона є там. Зараз за секунду ви сядете, але у вас ще всі вихідні попереду для того, щоб відпочити. 13-й вірш того самого розділу. Готові? Раз, два, три. Такі бо фальшиві апостоли, лукаві робітники, що підроблюються на Христових апостолів. Є балакони, порожні костюми. Вони проповідують, щось там роблять, щось будують, якийсь культ або інше вчення, іншого Христа, інакшого Ісуса, інакший Євангелія, інакший Дух. І це фальшиві апостоли. Вони кажуть, чи є в них сила? 14 вірш. І не дивно. Готові? Раз, два, три. І не дивно. Нам не треба дивуватися, нічого дивно. Не треба. Це фарс. Це шарада. Нам не треба дивуватися. Ми живемо довкола нас це. Бо сам сатана перекидається ангелом світла. Вау! Я думав, що він вдягнутий такий чорний одяг з таким великим тризубцем, з такими рогами на голові. Що це таке? Underwood, that sounds kind of weird, doesn't it? Underwood, devil ham. Місце, де перебуває диявол. But now, what do we read Satan coming as? А що ми тут читаємо? Як приходить сатана, як ангел світла. І він виглядає чудесно. Я думаю, так мормони дають визначення. Ангела описують, який приходив до їхнього засновника, як його там, Джозеф Сміт. До нього прийшов ангел. Я думаю, Мухаммед теж бачив якісь дивні такі об'явлення, дуже дивні виявлення. Це не від Бога. Це не від Бога. Це неправильно. Чи це стається? Так, це стається. І це не Євангеліє. Я хочу поділитися з вами сьогодні, чим є Євангеліє. Гаразд? Здорово, давайте подивимося. Отже, ми маємо 15 вірш. Раз, два, три. Отож, невелика це річ, якщо й слуги його прикидаються слугами правди, буде їхній кінець згідно з учинками їхніми. Отож, я є служитель, але ви повинні перевірити, ваші Біблії мають бути відкриті, ви маєте бачити, слухати і перевірити, знати, чи добре дерево народжує добрі плоди. І це на ваших плечах, ваша відповідальність. Вам треба розрізняти, вам треба спілкуватись з Богом, довіряти Богові і слухати правду, цей чіткий звук. Це здорово. Тому що ми є ціллю, ми є мішенню. І ми не є досконалі люди, і ми слухаємо цю славетну Євангелію, яка збудовує нас. І сідайте, будь ласка. Відкрийте, будь ласка, Римлян, 10 розділ. Ми трошки будемо рухатись далі.
Я почув, як люди сказали, що на радіо, що ми такі збудовані, що ми маємо церкву, в якій навчають Біблію, і Біблію відкриті, і ми бачимо це прямо в Біблії. Це їжа для нас. Це потребує трошки уваги з вашої сторони, і праці, і слухання, щоб Святий Дух допоміг нам зрозуміти, що ми спасені і належимо Христу. Навіть якщо у нас часом стаються з нами шалені речі в нашому житті. Я тут записав короткий список деяких шаленостей. Ви дуже добре знаєте ці речі. Віруючий може бути плотський, 1 Коринтян 3 розділ. Віруючий може бути розчарований, знеохочений і може жити в невірі. У мене є тут ще продовження списку. Такий довгий, що ви зараз дійсно знеохотите, слухаючи цей список. Терпіння, хвильку. Віруючий. Луки 8:13 може вірити якийсь короткий час. Він може бути, Матвія 13:22, бути неплідним або стати неплідним. В певні часи в своєму житті може бути без плоду. 8:31 він може продовжувати в слові, але віруючий може і не перебувати в слові. Є віруючі, які сьогодні вранці знаходяться в будь-якому місці, але не в церкві. Він може піти геть від віри і може так само пересвідчити 1 Тимофія 1:18, пересвідчити зруйнування в вірі. Може відрекатися віри 1 Тимофія 1:8. Багато слів описує віруючих: встановлений, міцний, надійний, зростаючий, маленький, відсутній, порожній, глупий, перебуваючий, живий, мертвий. Віруючий може бути мертвий, дехто мертвий віруючий. Незавершений, екземплярний, перевернутись, спокушуваний, випробований. Ми людські істоти. Я люблю історію про Рея Льюіса. Він був в молодості, в 16 років. Він не знав свого батька. Він жив в якомусь місті. Він був дуже згірчений за те, що він не знав свого батька, який покинув їхню сім'ю. І потім хтось дав йому книжку про випускників якоїсь школи. Він побачив ім'я свого батька в записах атлетичних здобутків, і в нього батька було стільки досягнень в спорті. І Грей Льюіс, він був настільки розгніваний і розлючений, він сказав, що я хочу побити всі рекорди свого батька. І він зробив це. І став великим спортсменом. І пізніше в своєму житті це поїдало його і впливало на нього. І він вирішив, що він знайде, де живе його батько. Він приїхав до нього додому. Вони, батько сказав, давай проїдемося на машині. Вони поїхали, 6 годин розмовляли. І тепер вони добрі друзі. Знаєте, віруючі не є досконалими. Ми переходимо через різні часи і різні речі, але нам потрібно зрозуміти дуже важливу річ. Так часто це тікає від нас, що ми міняємо Євангелію, і ми додаємо різні речі до Євангелії, яких немає в ній. Ми покладаємо відповідальність на самих себе і кажемо, я повинен робити це, я повинен робити це, для того, щоб мені бути спасенним. Моя частина полягає в цьому, або частина полягає в цьому.
Я намалюю вам тут картинку. Бог. See God. And he is, in the words of the apostle Paul, Бог, як каже апостол Павло, він. This is an amazing. Він на 100% є праведний. 100% праведність. Бог є досконалий. На всякий спосіб. Людина не є праведною, але може бути доброю, але не є праведною. And actually with his goodness he can. Із її добротою людина може сконструювати певного типу праведність. Біблія каже в Ісаї 64:6, що праведність людини це як поплямована місячним одіж перед Богом. Виглядає як праведний, але насправді він не є праведним. І ми намагаємося встановити нашу власну праведність. Римлян 10, 2, 3 вірш, коли це доходить до спасіння, ми думаємо, в чому моя відповідальність у спасінні. Часто ми чуємо проповідь «покайся і повір в Христа». Особисто я не люблю цю послідовність слів. Слово «покаяння» дуже It means you change заплутуючи в цьому реченні. Це говорить, що ти, тут говориться, що до певної міри покажи свої добрі наміри, очисти своє життя принаймні хоч трішечки, і тоді будь спасений. Але насправді ми не бачимо цього в писанні ніде. Ми читаємо зовсім інакше щось, що є неймовірним, чудовим, і воно повторюється в різних варіація. У мене тут є шклянка води. Я так поставлю рівненько і ця шклянка води представляє мене. В мені знаходиться гріх, так само як вода в цій шклянці. Я грішник. В абсолютному значенні ми часто думаємо в різних ступенях. Ми думаємо, я грішник, але не такий грішний, злий, як він є. І нам треба це змінити до якоїсь абсолютної форми розуміння, щоб зрозуміти біблійну точку зору. Якщо ви спите, ви грішник. Якщо ви нічого не кажете, нічого не робите погано і неправильно, ви грішник. Якщо сказати грішнику «покайся», це як сказати до цієї кружки, цієї шклянки «обернися», і вона обертається, а нічого не змінюється. Тому що те, що я обертаю своє життя, я щось роблю, це в цих термінах, це не справжнє, це просто грішник, який робить якісь зусилля, але немає жодного плоду з того, ніякої зміни, ніякої заслуги в тому. І ми з вами, кожен може підняти руку і сказати, був там, мені сказали покаятись на в п'ятницю після обіду я визнав свої гріхи, вийшов з того місця і нічого не змінилося. Я маю ті самі бажання, те саме життя, і я загублений. Тому що спасіння, воно не є від людей. Ні на 1%. Давайте кілька цифр тут напишемо. Бог робить 90% роботи, а ви робите 10%. Бог робить 70%, як євреї кажуть, а я роблю 30%. Свідки Єгови, в яких є інше Євангеліє, інший Ісус, інший Дух, вони навчаються. Буддизм, іслам. Вони всі кажуть, є співвідношення, є оборудка, зділка, угода. Бог зробить це, якщо ти зробиш це. Але це не є славна Євангелія. Це не є та найбільш неймовірна звістка, яка існує на землі. 99% робить Бог, і він зацікавлений в одному малесенькому куточку вашого доброго серця. А нема його там.
There's no немає good доброго heart серця in you. У вас. Say, come on, Pat, yeah, come on. О, Паса, no. Перестань. There isn't any. Та ні, нема. There is нема no good thing нічого доброго. Римлян 7:18. Нічого доброго не живе в мені. Найкраща людина є марнота. Я можу це перед всіма виставити. Коли гарно вдягнуті, нагодовані, говоримо з добрими людьми, заберіть мій одяг, заберіть мою свободу, поставте мене в банду злочинців, і ви побачите іншу людину. Це наша природня. Ми грішники. І для Бога, щоб спасти нас, an amazing, very unusual. Треба було зробити щось неймовірне, щось інакше, зовсім інший метод, іншу схему, інший план. Неймовірно. Це Ісус Христос і Святий Дух і славна Євангелія, які не можна знайти ніде в світі, навіть серед християн. Є багато віруючих, які чують цю проповідь від євангелістів. Вони кажуть, покайтеся і прийдіть до Христа. Багато людей сидять в аудиторії і кажуть, ха, жартуєш, це не для мене. Я не є релігійна людина. Я не хочу цього робити. Покаятись, змінювати своє життя, жартуєш. Та мене не цікавлять ці речі, це не для мене. Та мене навіть не хвилює те, про що ти говориш. І направду, от так воно відбувається, так воно звучить з їхніх уст. Тому що ви крутите ту саму шклянку, і там нема нічого. Це просто я. Я не буду вдавати, я не буду сподіватися, що одного дня після якихось років або якогось короткого періоду мої добрі наміри і вчинки, може Бог спасе мене після цього. Після цього, як він мене спасе, ти маєш на увазі, що мені треба жити таким способом, і може, якщо я буду так жити, я доберуся до небес? Ця Євангелія не є славна Євангелія. Це неймовірно. Це настільки неправильно, настільки помилкове, що нам треба сказати, воно так воно неймовірне, воно в Писанні, і ми це не видумуємо, воно є в Писанні. І в багатьох місцях, в дуже точних вивченнях, в теології, в писанні, в часи дієслів, визначення слів. Всі ці речі дуже чітко написані, дуже точно для нас, щоб ми не зробили помилки і не зрозуміли неправильно, чим є Євангеліє. І це потребує певних зусиль, але це не важко отримати це. І звичайні люди, як ми з вами, можуть зрозуміти це і в кінці кінців сказати, вау, це дивовижно. О, скажи мені, Боже, що це таке? Що ти зробив, спасаючи мене? Чи ти спас мене? Чи я спасенний? Перше, чи Бог хоче, щоб ви знали, що ви спасені? 1 Івана 5:11. Ці речі я пишу, щоб ви знали, що ви маєте вічне життя. Чому? Тому що це робить нас унікальними на землі. Ніхто не знає цього. Аж доки Христос не стає доказом вашого спасіння і воскресіння. Немає іншого способу, щоб грішник знав, що він має вічне життя, аж доки Бог не скаже. Аж доки Христос не стає доказом спасіння. І маючи це, ми стаємо євангелістами. Я був в книгарні. I was in a Barnes & Noble's bookstore at the magazine section on Saturday. В секції журналів в суботу після обіду двоє молодих хлопців з університету Таусона прийшли до мене з мікрофоном і камерою і спитали, ми можемо взяти у вас інтерв'ю? Я кажу, да. Звісно. І от перше питання. Чи ви релігійна людина?
Я так, ви жартуєте? Ви питаєтесь мене? And we had a talk. Нам треба поговорити. And he said, were you in a religious family? Чи ви виросли в релігійній сім'ї? А чому? Я сказав, ні. Але коли і як ви стали віруючим? Чому? A friend was killed in a car accident. Тому що друга вбили, друг загинув в автокатастрофі, і потім він помер, і я не мав спокою, і порожній, і хотів знати, чому я і тут. Я поділився Христом з ними. Була чудова нагода. Люди не говорять, як ми з вами, аж доки ми не маємо славної Євангелія. Ми маємо впевненість. Один наш індійський брат був в Саудівській Аравії в ресторані, і мула підійшов до нього. Хто з вас знає ту історію? Саудівська Аравія, там, де ви не можете евангелізувати, мула підійшов в ресторан до нього. Він сказав, і він відомий вчитель ісламу. Він спитав, звідки ти? Я з Індії, сказав хлопець. В що ти віриш, яка ти релігія? Він каже, я християнин. Чому ти не є мусульманин? Це найбільша релігія в світі. And the Indian brother was humble and quiet. Індус був смиренний і мовчав. Він не хотів нічого казати, щоб не було ніяких проблем. І він взяв заказ і пішов на кухню, вернувся назад і подав їм, і мула наполягав. Ти можеш мені сказати, чому ти християнин? Чому ти не є мусульманом? Я хочу відповідь. Індус сказав, можу я задати тобі питання? Мула сказав, так. Сказав, якщо б я став мусульманом, чи ти можеш абсолютно гарантувати мені вічне життя? І чоловік сказав, ні. І він сказав, ось чому я християнин. Чому? Тому що, використовуючи ці цифри тут, ми маємо all of this God все це Бог зробив на 100% наше спасіння для нас. I mean it. Я маю на увазі те, що я сказав. I mean it. Це справді так. Я не знаю, чи ви це розумієте чи ні, але він це зробив. Він все це зробив. Ми можемо протягнути ланцюг звідси туди і тримати цей ланцюг. І всі ланцюжки, всі ділянки будуть цілі і міцні. І якщо ми одну ділянку замінимо, одне звено на нас замінимо, на 1%, не буде ніякої впевненості. Все зламається. Ми будемо читати всі ці списки, наскільки ми не буваємо неправі часом, наскільки ми можемо бути в замішанні, невіруючі, непостійними. Ми зразки пожадливості, гріхів і маємо труднощі. Життя, яке періодично проходить від сезону до сезону. Якщо моє спасіння на 1% залежить від мене, то його не станеться. Я не справлюсь, але якщо Бог зробив це все, то ми тут чуємо славну Євангелію, яку Бог цього світу засліплює людям очі від неї, і вони думають, що ми сидимо тут і думаємо, як Бог зробив 90%, а ми прийшли для того, щоб 10 зробити. Вони так думають, тому що те, що роблять всі релігії в світі, це те, що вони навчають. Це твоя частина, а це Божа частина. Бог зробить те і те, а ти зробиш те і те, а ми кажемо, ні, наша проповідь не така. Наша проповідь унікальна.
на неймовірне, коли ми розуміємо, що вона говорить, що це означає для нас, що ви люблені вічною любов'ю, Бог Отець спасає вас і тримає вас, Бог Син зробив це, і Бог Святий Дух замешкає вас, тримає вас, і зберігає вас, перебуває вас постійно. Грецьке слово для Святого Духа, який перебуває в вас, письменник міг написати, що Святий Дух заходить з вами, як в готелі. Він всередині, і потім він виходить. Якщо ви щось робите не так, він іде геть. Святий Дух. Але він не використав це слово. Це слово, яке там стоїть, означає, що він постійно перебуває в вас і не виходить, нікуди не йде. Ви проголошені Господом, Богом, що ви праведні, як Ісус Христос. Це проголошення в Божому розумі. Ви такі праведні, як Ісус праведні. Можете сказати, пастор, добре, але а як на рахунок? Як же ж я? Що я роблю? Біблія каже, рости в благодаті, в розумінні цього, рости. В розумінні того, як Бог любить тебе, як багато Він тебе любить, наскільки ти безпечний. Як на рахунок цього? Послухайте, в мене є син, я кажу йому, ти в моєму домі, я тебе люблю. Я не прошу багато, але ти приходиш, ти з'являєшся і робиш те, що ти маєш зробити. Але він каже, що ти маєш на увазі? Все, більш нічого. Ти робиш свою частину, і ти тоді мій син. І який хлопчик виросте в такому домі? Що це зробить для цього хлопчика, якщо він приходить в хату, він ходить довкола і думає, що ж відбувається? Чи я є син, чи я не є? І коли він дійсно робить щось не так, це величезна проблема, я вже не син. І це не має змісту ніякого в сім'ї, немає ніякого змісту з Богом і людьми. Я кажу до свого сина, ти навіть не думай таким чином в своєму розумі, ти мій син. Добрий і злий, і непотрібний, але ти мій син. Я з тобою, я хочу навчати тебе, любити тобі, помагати тобі, я і мама, і ми тут за тебе. Ти мій син. І потім він зростає у впевненості, у безпеці. Він бавиться з літачками, якимись машинками. Він відчувається вільним. Це мій дім. Прийдіть, подивіться на мого ведмедика. Отут є ліжко, я тут сплю, а от наш холодильник там. Що з ним відбувається? Він люблений. Що робить любов? Відкриває канали. Що робить любов? Вона збудовує мене. Тепер я є той, хто я є в атмосфері впевненості і безпеки. Чому Бог не дав би нам вічної безпеки? Якщо Він дав нам Ісуса Христа, нам свого єдиного Сина, чи Він хоче, щоб ми думали, так жили і думали, чи я тут, чи я ще син, чи вже ні, чи ти мене ще любиш, чи вже ні. О, я знову зробив це, Боже, викидай мене геть, я негідний, викинь мене. Ні, Бог каже, перестань це. Я знаю, що ти невірний. Ми вже про це говорили. Я дав тобі свого сина, я дав свою любов тобі, я збудовую тебе, я проваджу тебе, я веду тебе в царство, тому що ти будеш жити вічно. Я кажу, Господи, але я маю проблеми зі своєю вірою. Я знаю це, каже Бог, я знаю, хто ти. Я знав цю шклянку води ще задовго до того, як ти взагалі з'явився. Я знаю, що є гріх. Я знаю, що ти не можеш це зробити. Я знаю. Я хочу, щоб ти знав, ким я є. Я послав Святого Духа в твоє життя. Я хочу, щоб ти зрозумів це не просто в своїх відчуттях, а щоб ти мав документ.
який пояснював би тобі, ким ти є. І я хочу, щоб ти не мав жодної іншої Євангелії, ніяких інших духів, законництва. Я не хочу, щоб ти мав іншого Ісуса. Я хочу, щоб ти мав Ісуса. І ти знав, ким Він є. І щоб ти постійно схилявся в поклонінні і в оцінюванні. І говорив, що ти такий Бог, яких більше немає. Ти живий Бог. Ти Бог, який піклується про мене. Який ніколи не кидає мене, ніколи не зрікається мене. Ти Бог, який зробив небо і землю. І ти так любиш мене і дав мені, коли я ще був мертвий в своїх гріхах. Ти спав, спас мене. Своєю благодаттю важливе слово. Важливе слово. Boy, isn't that beautiful? Здорово, правда? Знаєте, що коли ви хапаєте за це своїм серцем, своїм життям, хтось сказав, яка різниця? Has love. How come Greater Grace Church generally, we're not perfect. Ми не є досконалі. Зрозумійте, будь ласка, тут, напевно, яку група злочинців, які сидять і думають, як здобути гроші. Не будьте глупими, просніться. Раз не всі приходять сюди з гарним пакунком свого життя і мають такий гарненький вміст внутрішній. Але з другої сторони, є життя, є радість, є прозорість, відкритість, надія і заохочення. Чому? Я кажу, Євангелія, славна Євангелія, ось що вона робить для нас. Вона відкриває нас. Вона робить нас так, що ми почуваємося вільними і любленими. 2 Коринтян, 5 розділ. Ми не знаємо нікого за плоті, не думаємо про своє минуле, не знаємо вашого минулого і не думаємо про ваше минуле. Ми хочемо знати, хто ви є в Ісусі Христі через славну Євангелію. І ми також, ви кажете, я артист, я художник, ви не розумієте моєї особистості. Але ти маєш щось глибоке, і ти потребуєш бути наповненим. Христос наповнить тебе. Ти можеш бути лікарем, директором і працівником на фабриці, але це все не є добре. Right, we're born again, коли ми народжені згори, ми вдягаємо інший одяг. І це неймовірний, це на те, на чому ми зосереджуємося, тому що це славна Євангелія. Це в вашому серці, воно торкається вас. Один шотландський хлопчик сів їсти свою їжу. І мама сказала, з'їж фасолини. Він там їх поворушив, намагався закопати, поховати їх в їжі. Поз'їдає фасолини. Я не хочу, а Бог розгнівається на те складно. Я не хочу їсти ті фасолини. Він заніс їх наверх до себе в спальні. Потім вона піднялася за ним, і там був неймовірний шторм, буря, блискавки, грім, все бабахало. І мама пішла перевірити, що він робить, а він дивиться в вікно і каже, так швидко, за кілька фасолин. What have you done? Що ви зробили? And you feel God's not. Якби ви відчули, що Бог не за вас. What have you done? Where are you at? Де ви були? Коли ви відчували, що Бог злий на мене, Бог розгніваний, він закінчив зі мною, він відрікся. Гей, це не є Євангелія, перестаньте. Славна Євангелія, вона неймовірна. Ми кажемо, коли я був грішний, коли я був загублений, коли я був далекий, я почув Євангелію, і вона була, покайся і будь спасений, покайся і повір. І я робив оцей маленький повороти такий, і нічого взагалі не мінялося. Але я почув іншу Євангелію. Христос любить тебе таким, як ти є, без змін. Він Спаситель.
Він взяв всі свої гріхи на своє тіло, помер на хресті, був воскрешений з мертвих, і він там за тебе, і це 100%. Це точно. Він сказав, що Божа воля, щоб всі люди були спасені, 1 Тимофія 2:4. Бог за нас свої вічною любов'ю, і ця любов впливає на нас, ця любов порушує нас, ця любов рухає нам, вона впливає на нас. Я усвідомлюю без вини, в дусі віри, по вірі в Нього, ми славимо Його, ми поклоняємося Йому, ми кажемо Йому багато раз, знову і знову, дякуємо Тобі, Господи, дякую, Господи, Ти спав з мене по Своїй благодаті. Нема оплати. До, під час або після. Давайте закінчимо Римлян 8 розділом, 29 вірш. For whom he did foreknow. Бо кого він передбачив? Намалюємо тут кружочок. Що наступне? He did predestined. Тих і призначив. Намалюємо наступне коло. Призначив. Що наступне? What? Didn't he call? Хіба не покликав? 30-му. Is it? Call? Покликав? Call. Покликав. Тих і покликав. А що наступне? Покликав, тих і виправдав. І що останнє? Про славу. All of these are past tense. І все це стоїть в минулому часі. Все це вже зроблено. It's a chain. Це ланцюг. And God foreknew you. Бог передбачив вас. Sure he foreknew me? А ти впевнений, що він передбачив? Yes, так, he він передбачив. You believe in Christ, вірите в Христа. Він said, передбачив вас. Він сказав, не ви вибрали мене, я вибрав вас. Івана 15 розділ. Навіть мене, yes, так, саме тебе. God's not willing that Бог не хоче, щоб будь-яка людина загинула. За скільки гріхів помер Христос? Він, 1 Іван 2:2, помер за гріхи всього світу. Would he cast out чи він відкине хоч кого-небудь? Ні, прийдіть такі, як ви є, прийдіть, якщо ви повірили, то ви були передбачені, призначені, щоб бути таким, як Христос, бути перемінені на образ Христа, і кінцевий результат гарантований. Ви будете як Христос, коли ми побачимо Його, ми будемо як Він, будемо такі, як Він в своїй природі. Кого Він призначив, тих покликає, ви покликає, і Він виправдав. Ви 100% праведні. І ви так само прославлені. Вже прославлені, як маленька дівчинка, в якої є 5 копійок. Мама каже, скільки в тебе копійок? Вона каже, 10. Покажи мені. Вона показує 5. Мама каже, в тебе тут 5 копійок? Вона каже, ні, тато сказав, що він дасть мені ще 5 сьогодні ввечері. Отже, в мене 10. Правильно. До того, як я ще побачив це, я живу обітницею, я живу по вірі. Я не бачу своєї прославленої природи, але він сказав це, мій тато сказав, в мене є ще 5 сьогодні ввечері буде, отже в мене 10, і намотай це собі на ніс, і зароби на носі, намотай на вуса собі, це в мене 10. Розумієте, про що я кажу? Віруючий має бути закорінений, вґрунтований не в своїй особистості, не в культурному, не в культурній спадщині, чи темпераменті, чи диспозиції. Він має бути встановлений в тому, що є вище за нього, що сказано Божою благодаті, Христос живе в ньому. Я розп'ятий з Христом, і незважаючи на це, я живу, але вже не я живу. Христос живе в мені. Це для вас. Це не просто не для якихось величних віруючих десь там, як пастор Шибелі, яке неймірне життя в нього є. Він чудовий Божий чоловік. Я хочу заохотити вас і сказати про нього, що це, направду, не він. Це Божа благодать. Та сама благодать, яка є в вас. Якщо ви візьмете ту саму історію і положите в іншу людину, яка не вірить, ви побачите людину з певними проблемами, якимись особливостями, якимись обмеженнями, але він знайшов
благодать і зростає в неї, ходить по вірі і праведність виявляється з віри в віру. Ми всі маємо це. Ми все це маємо. Ось написано для нас, ви були передбачені, призначені, покликані, виправдані і вже прославлені. І ми ще це не бачили, але це вже минулий час. Ніхто не може поставити туди щось інше. Ми попробуємо щось туди. Давайте щось туди іншим кольором домалюємо, щоб ми зрозуміли це правильно. Давайте я сюди засуну якусь мою особливу думку про те, як це все має працювати. Мені треба вести себе добре і зібратися так в кулак, і може я буду прославленим. Якщо я все зроблю правильно, на 90% часу буду це робити правильно, то можливо я буду прославлений. А там не написано так взагалі. Там немає нічого такого оранжевих кружочків. Нема ні вас в цьому рівнянні. Він передбачив, він призначив, він покликав, він виправдав. Справа закрита, і також він прославив. Це минулий час, дійсний спосіб. Це означає, двері закриті. Це сказано з владою, двері закриті прямо там. Це закрите, ці двері закриті вже. Та сама річ тут. Ви прославлені. Це закінчено, ви прославлені. There's no room to lose salvation. Нема можливості втратити спасіння, нема можливості впасти і сказати, що це падіння викинуло мене з Божої благодаті. І Бог ніколи не може любити такого негідника, як я. У мене є новини для вас. Бог любить таких негідників, як ви і я. Бог прийшов для негідників, таких, як ми з вами. Христос любить людей, за яких Він пролив свою кров, яка більше ціна може бути пролита, щоб ми з вами були впевнені в сім'ї з люблячим батьком, який каже, слухай мене, я послав Святого Духа в світ, щоб ти знав, що цю книгу, і щоб ти знав, що ти маєш вічне життя. Давайте закінчимося. Дивіться. Навіть Павло каже, я знаю, що церква тупувата трошки, вона трошки не доганяє. Я буду говорити про основи, я зроблю наголос на цьому. Я напишу 31 вірш. Що ж скажемо на це? Це неймовірні речі. Якщо Бог за нас, хто проти нас? Що ми можемо сказати? Ми не можемо нічого додати сюди. Це закінчено. Ми спасені. Ми не можемо втратити це. Ми не можемо додати 1% виконання, покаяння відбувається, коли Христос спасає нас, дає нам нову природу. Ми маємо стару гріховну природу. У мене тут є ще один шкляночка води. Я завжди, мені цікаво було, чи то справжня вода в них тих. Я думаю, що вона збирається. Вони пластики. I have my sin nature. Я маю грішну природу і маю іншу природу. Now by this новою природою. Therefore if any man be in Christ, тепер хто є в Христі, він нове творіння, всі стародавні минуло, всі речі є нові. Ми маємо розум Христів. Ми маємо нову природу, ми маємо праведність Бога, яка виявлена нам від віри до віри. Ми маємо змінену і передану праведність. Бог називає вас по імені. Я пастир мої, вівці чують мій голос. Він не каже, може мої вівці будуть чути мій голос. Він каже, мої вівці чують мій голос. І вони зайдуть і вийдуть, і знайдуть пасовисько. І я добрий пастир. І я даю їм життя з подостатком. І світ приходить, і там є багато речей, але я тримаю їх, і все, що дав мені, і батько я нікого не втратив, Івана 6:37. Що ми скажемо? Якщо Бог за нас, хто проти нас?
той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам і з ним і всього. Хто оскаржувати буде Божих вибранців? І це мова судової зали. Це є звинувачення, мова прокурора звинувачує. Хто може оскаржувати? Що ти збрехав? Я розкажу вам коротку історію, це неймовірний текст тут. Я розкажу історію про це. Ми виганяли демона з одної дівчинки в Мейні давним-давно, 1984-му, мені здається, і це була дуже справжня річ, неймовірно, це була реальність. Пастор Стівенс був тоді, керував цим всім, і ця дівчинка задихалася на дискусії церковній, вона впала на підлогу. Демон говорив крізь неї, і їх було багато, там вони говорили різні речі. Після цього, як це сталося, я вийшов з дверей, я був глибоко під враженням. Глибоко під впливом, був здивований, це було дивовижно. Вона сказала, демон сказав, я вбив його. І пастор спитав, кого ти вбив? Її хлопця на мотоциклі. Після того, як 18 демонів вигнали з цієї дівчинки, вона лежала на підлозі. Ми говорили з нею на слідуючий день. І запиталася, в те був хлопець, вона сказала, да. І вона не була при свідомості, коли демони говорили. І ми сказали, що сталося? Він розбився на мотоциклі. А демони говорили іншу річ. Я вбив дитину. Як ти зробив це? Я був в леві в Африці. Демон сказав, я підпалив дім. Ми спиталися, де? В Флориді. І потім, коли ця дівчина була вже при свідомості, в кінці ми говорили і усвідомили, що всі ці речі, про які говорилося, вони ставалися в її житті, і вона була звільнена. Ми були здивовані. І коли вона була під впливом демонів, вона вказала на одного з наших людей в групі, там нас було близько 15 чоловік в кімнаті. Вона сказала, я знаю тебе. І віруючий сказав, ти не знаєш мене. А демон сказав, тобі гадали в Нью-Йорку. Віруючий сказав, ти не знаєш мене, я маю розум Христа. Дуже впевнений. Ти не знаєш мене, я не маєш ніякої справи зі мною, я маю розум Христі. От що сказав віруючий. Пізніше я запитався в тої людини, чи було таке? Він каже, так, було. Мені гадали по руці в Нью-Йорку багато років тому, ще до спасіння. Так, це було. Уявіть собі, демон в жінці, в Мейні, говорить це до одного з наших людей, і людина, будучи біблійною і мудрою, говорить, ти не знаєш мене, я маю розум Христа. Чи це не дивовижне відношення? Ти і я, ніхто може кинути вам оскарження, хто може звинуватити вас в чомусь? Як на рахунок перелюбу, брехні, підробки? Чи хтось може звинуватити вас? В нас це було, на жаль, ці речі стаються в життях людей, це наша природа, але хто може нас звинуватити? Це неймовірно, це нечесно. Бог каже, в якомусь значенні нечесно, але я вирішив, щоб покласти всі твої гріхи на мого сина, я дав свого сина, щоб ти мав нове життя, і щоб тебе не оскаржували за твої гріхи, і тобі треба навчитися, як думати і говорити з самим собою і з людьми довкола на основі чого? Завершеної роботи. Бачили, це там написано? Це завершено, це закінчено. Нема засудження.
God is not finding you guilty. Бог вже не бачить вашої вини. Це завершено. You are forgiven. Все, ви великі благодаті. Це закінчено. Це завершено. We have died and now we live and we live forever. Живемо і живемо назавжди. Це завершено. Його любов. Не те, що ми полюбили Його, а те, що Він полюбив нас і став ублаганням за наші гріхи. Ось що це означає. I can't help but do okay verse 34. Who is he? Хто ж той, хто засуджує? Ну, давай. Ну, ходи сюди, засуди мене. A brother's been in a prison, a brother's been dishonest, a brother's been a scoundrel, a brother's been an idiot, a jerk. Давайте засудіть мене за те, що я був в тюрмі, за те, що я був ідіотом, за те, що я був придурком, за те, що я був тим чи цим. Якщо Христос зробив це за мене, це Бог каже, ось ким я є по Його благодаті, буду жити в реальності того, ким я тепер є. В мене 10 копійок, 5 в руці, і мій тато обіцяв мені ще 5 копійок. Ось скільки в мене є. Ось як воно є. Я хочу, щоб ви жили в цьому, я хочу, щоб ви думали про це, я хочу, щоб ви навчилися цього, це унікально, це потужно. Я хочу, щоб ви були зосереджені на Біблії, я хочу, щоб ви звертали свою увагу, щоб Святий Дух показав нам, ким ми є, і щоб ми основували своє життя на завершеній роботі. І щоб Святий Дух звільняв нас, щоб ми були служителями, і Він служив через нас, до нас. І з нами. Амінь. Помоліться зі мною, будь ласка. We just keep coming. А ми продовжуємо. Зараз буде трошки більше. Давайте схилимо голову і помолимося. Я хочу дати вам можливість сказати так Ісусу Христу, коли голови похилені, очі закриті. Господи, дякую тобі, Господь Ісус. Помоліться цією молитвою, якщо ви ніколи не молилися, і це один раз робиться в житті. Це не треба робити 25 разів, це треба зробити раз, тому що Він помер раз за всіх, пролив свою кров раз за всіх, один раз. Це просто. Ви приймайте, ви нічого не робите. Це не хрещення, це не дотримання заповідей, це не дотримання субот, це не вчинки, це не ми, це прийняття дару Сина Божого. Коли очі закриті, голови похилені, просто зробіть рішення і скажіть: Ісус, спаси мене сьогодні. Дякую тобі за роботу Христа, за кров, яка очистила мене від всіх гріхів. Я приймаю тебе сьогодні як свого особистого Спасителя. Дай мені особисто Святого Духа. Прийди і живи в мені, зроби це постійним домом в моєму житті. Коли очі закриті, голос схилені. Якщо ви дивитеся по інтернету, або ви знаходитесь тут, підніміть свою руку і не соромтеся, і скажіть: Ісус, спаси мене, дякую за цю руку. Підніміть свою руку. Ісус, спаси мене. Ви можете бути впевнені, що Він зробить це. Дякую за цю руку. Ви можете бути впевнені, що Він це зробить. Бог не є людина, щоб йому брехати. Просто повірте. Очі закриті, голови похилені. Скажіть: так, Богові. Так, Богові. Підніміть свою руку. Господи, Ісус, спаси мене.
Я хочу знати про... Я хочу мати вічне життя. Я хочу мати вічне життя. Отче, ми дякуємо тобі сьогодні. Благослови цей день. Дякую тобі за чудову можливість спілкуватися з славетною Євангелією. Дякую тобі за слово славетної Євангелії. Благослови цей день в ім'я Ісуса. Амінь.